Травматичну дію новорічної піротехніки показали на різноманітних предметах та манекенах фахівці обласної рятувальної служби. Зруйнована куртка, опік манекену і тління куртки. Тобто це, якщо всередині куртки людина, то що може бути пошкоджено? Можуть бути розриви тканин та опіки. На перше місце виходять травми, це кінцівок, і вони можуть бути травми кінцівок з кровотечею, навіть з ампутацією там пальців рук. Перше, що треба робити, якщо ви таке побачили, це зупинка кровотечі давлячою пов'язкою, або у разі, якщо це масивна кровотеча, треба накладати джгут вище місця пошкодження. Також ще можуть бути термічні пошкодження рогівки ока. Негайно слід промити очі водою та звернутися до лікувального закладу. Скільки серед таких випадків дітей і підлітків? Більшість. Це діти і підлітки, які залишились без нагляду батьків. Дотримання правил використання піротехнічних виробів допоможе запобігти надзвичайних ситуацій під час новорічних свят, каже заступник начальника відділу вибухотехнічної служби Нацполіції в області Олексій Микитич. По-перше, не покупайте піротехнічні вироби з лотків на вулиці. Це заборонено законодавством, тому що дані вироби приходять несправність із-за неправильного зберігання їх. Неповнолітнім дітям продаж піротехнічних виробів заборонено. Також не використовуйте піротехнічні вироби в нетрезвому вигляді. Це приводить до трагічних наслідків. На упаковці повинні бути нанесені правила використання. Вони повинні бути надруковані українською мовою. Крім того, на упаковці повинен бути сертифікат відповідності. В жодному випадку, коли відпрацювала салютна батарея, не можна підходити і зразу заглядати вниз, тому що ви не переконані, чи всі спрацювали заряди, чи не всі. Убезпечитися допоможе також правильне облаштування новорічної ялинки та святкових прикрас, каже речниця обласної рятувальної служби Юлія Баришева. Перш за все, ялинку необхідно встановлювати так, щоб вона не заважала шляхам евакуації. В жодному випадку не можна встановлювати лісову красуню або штучну ялинку поруч з обігрівальними приладами. Це може бути батарея або електричний нагрівальний прилад. Чому? Тому що суха ялинка, вона спалахує як порох. При використанні електричних гірлянд необхідно розвернути і перевірити, чи нема пошкоджень електричного дрота. Чому? Тому що це перша причина короткого замикання. Не можна ялинки прикрашати паперовими прикрасами, які не просочені вогнезахисною речовиною. Бенгальські вогні в жодному випадку не можна використовувати, тому що іскра може полетіти і запалити ялинку. За словами медичної директорки Центру екстреної медичної допомоги Наталії Доришевої, у Запорізькій області зменшилася кількість звернень до швидкої, пов'язаних із необережністю використання петард та феєрверків новорічної ночі. У середньому на такі випадки виїздять 10 разів. У нинішні святкові дні, каже Наталія Доришева, в області щодоби чергуватимуть 150 бригад швидкої допомоги. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя. Давай еще раз.